Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу «На моїй кухні». Сьогодні я буду робити салатик «Грибна поляна». Ви, напевно, вже всі про нього знаєте і чули, але в мене на каналі немає такого салату, то я хочу сьогодні зробити і вам показати заодно. Я буду робити для себе, бо мені треба, і вам заодно покажу. Дивіться, що для цього потрібно. Петрушка, мариновані печериці. Ось такі в мене мариновані печерички. І в мене, я дам ссылку внизу, як зробити мариновані печериці вдома. Це робиться дуже просто і дуже швидко. 5 хвилин і ваші печерички готові. І я поставлю ссылочку внизу. Огірочки консервовані. Не кислі, а консервовані. 2 великі картоплини я відварила. 1 моркву. Куряче філе. Його тут є десь 300 грам. І тут я маю зелену цибулю, петрушку і укріп. Я вже все покрасила, щоб було швидше. А ще майонез нам потрібен. У мене він ось тут, його не видно. О, ось тут він. На самім початку будемо викладати мариновані гриби на низ. Наш салат, цей салат є такий, що його треба перевертати на тарілку. То ми його будемо робити згори донизу. Мариновані грибочки. Буду викладати їх на саме дно, шапочками донизу. У мене такі, от бачите, в мене дуже манюсінькі є, але пару є більших. То я ці більші дала по центрі, а тепер буду кругом них викладати маленькі. Салатик наш називається «Грибна поляна», і це має бути, знаєте, як на поляні кучка отаких грибочків. Так що зараз будемо старатися таку кучку грибочків зробити в себе. Я заклала повністю весь низ печеричками, але в деяких місцях в мене полишалися такі більші дирки, через що я беру петрушку, і от ці дирочки я запіхую тією петрушкою. Ось так обскубуємо петрушку, щоб тільки ті кінчики з петрушки в нас були. О. І тепер, де такі більші в нас є прогалини, то просто їх запіхуємо так петрушкою, щоб закрити їх. Пару місць, то небагато таких місць, буквально пару. А решту будемо зараз засипати цибулькою. У мене тут є петрушка, укріп і цибулька зелена. І тепер оцим всім отак будемо засипати зверху. Засипаємо так добре. І це буде, знаєте, як ми перевернемо салатик, то воно буде виглядати як травичка. Як травичка на тих печеричках, між тими печеричками. О, всі прогалини засипали цибулькою. Рівномірно розподіляємо, щоб вона скрізь попала. По цьому будемо давати сир. Натертий твердий сир. Любий сир може бути, який ви любите. Беріть собі любий, який ви любите, і буде добрий. Я його взяла 250 грам, так, щоб закрити повністю всю травичку. Не треба нічого солити, нічого перчити, додатково не треба. У мене майонез є підсолений, зараз я буду давати поверху майонез. О, і сир є такий до смаку, так, що все буде добре. Печерички мариновані теж до смаку. Так гарно розподіляємо і трошки втрамбовуємо, чуть-чуть, легенько. Тепер будемо зверху давати майонезу. Майонез в мене теж домашній. І силочку на майонез я поставлю знизу також, якщо ще хтось не знає, як його зробити. І ось таку сіточку робимо поверху по сирові. Тепер я потерла на грубій терці морку. І зверху по майонезикові дає морку. Будемо нарізати курячу грудинку. Може бути люба курятина, індичина, може бути те, що ви любите. Але моя грудинка, вона вже відварена в бульйоні. Вона відварена вже з сіллю, з перцем і зі всіма спеціями, які там були потрібні, з листочком. Якщо ваше ще м'яско відварене без цього маринаду, то тоді візьміть його, коли його положите, то зверху посоліть і поперчіть його, щоб воно мало смак відповідний. І тепер отак я нарізала на маленькі
смужки і тепер нарізаємо дрібним кубиком. Ось так, спочатку на смужки, а потім на кубик. М'яско будемо ставити сюди, нашу форму. І рівномірно розподіляємо по всій формі. Легесенько притискаємо, щоб воно трошки втрамбувалося. І зверху будемо знову поливати майонезом. Будемо знову робити таку сіточку. Тепер дрібненько я нарізала огірки. Ось бачите, як дрібненько. І зверху по майонезі буду давати огірки. Огірочки небагато, буквально 3-4 огірочка. Теж рівномірно все розподіляємо по всій площі, щоб нам огірочок попав скрізь, як потім будемо різати. Останній наш шар – це картопелька. І картопельку я трошки підсолила і виляла весь майонез, який в мене ще був, в кульочку, в картопельку. І все тепер вимішуємо. І картопелька натерта в мене на грубій терці. І будемо давати зверху, це буде наша основа нашого салатику. І це вже завершуючий шар. Тепер гарно розподіляємо. Але бажано картопельку підсолити, бо картопелька я солила, але вона варилася в мене у мундирах. Ой, я спробувала, вона не чути, що вона є солена. Тому я її підсолила, пів чайної ложки солі дала. І майонез в мене є підсолений. Так, достатньо. Накриваю зараз плівочкою і ставлю його в холодильник на 1,5-2 години. Щоб він трошки усівся, щоб він, так знаєте, захолонув добре. Бо потім, коли ми його перевернемо на тарілочку, щоб він нам добре на тарілочці тримався і був такий устойчивий. Все гарненько замотали. І в холодильник. Зустрінемось через 2 годинки. Пройшло в мене 2 години, мій чоловік не має вже терпіння, де той салатик і де той салатик. О, і я дивлюся, що він трошки так просів, так що будемо відкривати. Зараз будемо його перевертати. Дай Боже, щоб перевернувся файне. Зараз так руки запхати треба. І легенько будемо знімати плівочку. Головне, щоб він втрамбувався. Ось так. Плівочку зняли. Дивіться, яка то краса. І оця вся петрушка, що я вам казала, таку велику петрушку ставимо там, де більше дирки. От дивіться, вона виглядає як травичка. І як ті печерички між травичкою ростуть, бачите? Тепер попробуємо врізати і подивитися, як він є в розрізі. Чуть-чуть недобре захопила, але видно. Ось бачите, який він є в розрізі? Гарнюній. Гарненький. Я думаю, що й смачний. Дуже добрий. Смакота. Я такий салатик рекомендую зробити, хто його ще не робить. Це салатик є пошаровий, і він дуже гарно виглядає і в розрізі, і гарно виглядає на тарілці, коли його приготовити от на стіл. Тільки якщо будете подавати на стіл, то, будь ласка, витягуйте його з холодильника раніше, щоб трошки складники нагрілися, щоб не були такі холоднющі. І салатик є безподобний. Рекомендую кожному зробити таке і попробувати. І кому сподобався сьогоднішній мій салатик «Грибна поляна», будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коменти, як ви робите такий салатик. І до слідуючого цікавого відео. Па-па!